Ми з вами обов'язково визволимо нашу країну від топ-корупції, від олігархів, від того, що веде до поразок на фронті, до життя, від якого тікають сотні тисяч молодих людей, до занепаду держави. Все це ми зупинимо дуже швидко. Дуже швидко встановимо доброчесні правила управління державою. Дамо найбільшу у світі свободу українському бізнесу. Дамо справжнє командування нарешті нашим Збройним силам. Дамо людям надію, щоб вони хотіли тут жити. Але для цього потрібно одне, щоб суспільство встало з дивану. Диван, раніше лава, це найстрашніше для українця місце, через яке ми так багато разів і програвали в нашій історії. Встаньте з дивану. Вийти на марш солідарності проти політичних репресій, проти корупції, проти олігархів. Це дуже проста справа, яку може зробити кожен з нас. Коли інші громадяни побачать, що ви встали, і вони теж встануть. Зустрічаємося тут, у парку Шевченка, в неділю о 12-й годині. Побачимось.